На ділянці траси Н-03 Житомир-Чернівці виконують підготовчі земельні роботи для будівництва об'їзної дороги. Вона дасть можливість розвантажити центр міста Дунаївці від транзитного автотранспорту, каже власник будівельної компанії-підрядника Михайло Демчишин. Додає, працівники працюватимуть цілодобово, аби завершити будівництво автошляху у цьому році. Дорожня компанія складає 400 працівників. Дорожньої техніки в нас 150 одиниць, а залучатися вона буде з такими етапами по потребі. Зараз зайшла техніка, яка виконує земельні роботи. Далі буде техніка, яка буде завозити сюди сипучі матеріали, щебні і так далі. Тобто тут буде проходити певний процес, технологічний процес, що того вимагає проект. Я думаю, що будуть задоволені і водії, і мешканці міста Дунаївці, тому що там дуже великий потік машин йде зараз через Дунаївці. 44 працівники та 31 техніки наразі працюють на будівництві об'їзної дороги. Вона буде на 2, а подекуди на 4 смуги. Окрім земельних робіт, працюють над облаштуванням водовідведення, каже виконавець компанії-підрядника Анатолій Островський. Має бути 4 труби. Ота труба 2,40 в діаметрі і має бути 3 труби по 1,25 м. На примиканнях будуть перехідні швидкісні смуги, по 3-4 смуги буде на підходах до перехрестя. 2 перехрестя з влаштуванням руху по принципу кола. На будівництво об'їзної взяли кошти з державного бюджету, каже голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет. Додає, кошти з обласного бюджету для будівництва залучати не будуть. Загальна вартість 145 мільйонів гривень. Це все кошти державного бюджету, дорожнього фонду. Хмельничани не мають стидатися своїх доріг, коли вони їдуть і підскакують на дорогах, наприклад, під час руху до Вінниці або до Житомиру і так далі. Крім будівництва об'їзної в Дунаївцях, за гроші з державного бюджету цьогоріч планують відремонтувати кілька доріг, каже виконуючий обов'язки начальника служби автодоріг області Валентин Данилюк. Зараз ми працюємо по постанові номер 36. По постанові номер 36 підтверджено фінансування в розмірі 3 мільярдів 118 мільйонів гривень. І чекаємо ми вже додаткових джерел фінансування. В нас ще є 13 ділянок по об'єктам капітального ремонту. Це стосується двох доріг. М-12 – наша дорога, яка поєднує, починається на межі Тернопільської області і закінчується Вінницька область, є фінансування. І ділянки доріг по Н-03. Це дорога Житомир-Чернівці. Валентин Данилюк додає, працюють над тим, щоб завершити будівництво 40-кілометрової дороги напрямку на Вінницю, яку прозвали Китайською. Є вже перелік підрядників, які потенційно можуть взятися цю ділянку. Ну, поки що офіційно воно не оголошено, є попередня інформація. Я думаю, що по тій ділянці все буде добре і вона буде збудована, здана. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.